Друзі, усім привіт! Покажу вам дуже стильне ось таке теплесеньке плаття для дівчинки від бренду Reserved. Воно йде ось такої структурної в'язки. Дуже стильне та актуальне у цьому сезоні. І сам матеріал дуже м'ягесенький і приємний на дотик. Воно йде достатньо теплесеньке, тому дуже класно підійде для осені, а також весни, під якісь такі легінси або теплесенькі колготки для прогулянок. Воно йде такого достатньо довгеньке, прямою крою, не розширеного, вільне, зручне. І маємо довгі зручні рукавчики з такими манжетиками для кращого захисту від холоду та вітру. Дуже класно те, що маємо тут ось такий довгий гольф-комірець. За рахунок цього шия буде дуже добре захищена, не буде проникати холод та вітерець. Покажу вам ще плачечку ззаду. Справді дуже класний колір і важливо те, щоб воно тепле, комфортне і дівчинці в ньому буде максимально зручно. Щоб вдало обрати розмір для вашої красуні, обов'язково зайдіть на наш сайт iLoveMommy.com.ua в таблицю розмірів. Тож бажаємо вдалих покупок, друзі!